А зараз ми поговоримо про те, що відбувається на Таврійському напрямку. І з нами на зв'язку речник об'єднаного прес-центру Сил оборони саме Таврійського напрямку Валерій Шершень. Валерію, теж хочемо дізнатися останні новини, як змінюється ситуація. Будь ласка. Добрий день. Сили оборони Таврійського напрямку продовжують ведення оборонних дій, утримуючи і не втрачаючи свої рубежі та позиції, а також відзначаються наступальними діями, маючи часткові успіхи. Наші війська і підрозділи рухаються вперед в умовах жорстких боїв, авіаційної та артилерійської переваги ворога. У рамках оборонної операції в районі міста Вугледар тривають заходи покращення тактичного положення. Так, наші підрозділи і війська тут просунулись у бік противника до 1 кілометра. Поряд з тим ворог обстріляв цей населений пункт, а також було обстріляно Водяне, Курахове, Максимівку, Єлизаветівку, Причистівку, Времівку, Велику Новосілку, Вільне Поле. Окрім обстрілу, ворог завдав авіаудару також поблизу населеного пункту Золота Нива. Захисники Сил оборони Таврії впевнено обороняються та продовжують нищити ворога. Найбільше штурмів противник здійснив на Мар'їнському напрямку, а саме 13, на Авдіївському – 9, а на Вугледарському – 2. В цілому на Донеччині в день відбулося 25 бойових зіткнень, це завчора, а вночі 7, при цьому найбільше в районі Мар'їнки, 5 та 1 бойове зіткнення в районі Авдіївки. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони та військового напрямку протягом доби виконали 1577 вогневих завдань. Оце основне з оперативного зведення. Валерію, теж хотів запитати те саме, що у Сергія Череватого запитував. Що відомо про те, які саме підрозділи ворога протистоять Збройним силам України на цих напрямках? Як вони, можливо, змінюють тактику за останні тижні і дні? Це регулярні війська російської армії, і ми можемо взяти за основу статистику для того, щоб було зрозуміло, от станом на ранок орієнтовні втрати ворога у нашій зоні відповідальності вбитими складають 34 та пораненими 85 окупантів, у полоні 5. І, зокрема, один із підрозділів Z. Тобто це для нас цінна інформація від нього здобута. Також знищено 2 місця зберігання боєприпасів та 9 одиниць ворожого ВТ, а взагалом за добу знищено 59 одиниць озброєння та військової техніки противника за добу. І ось по переліку знищеного і пошкодженого можна уявити, хто і чим воює. Воює проти нас регулярна армія, зокрема знищено вертоліт К-52, 14 танків, 10 одиниць БМП, по 6 бойова броньована машина, тягач МТЛБ. Далі за списком знищеного і пошкодженого причіпна самохідна гаубиця МСТА С та МСТА Б. Йдеться про 2 гаубиці. Протитанковий ракетний комплекс «Корнет», самохідна артилерійська установка «Гвоздика», комплекс «РЕП», безпілотники «Зала», «Орлан-10» та «Орлан-30». Валерію, дуже дякуємо вам. Це був Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.